Президент ініціює міжнародний аудит компанії «Укроборонпром» із ревізією усіх контрактів та оновленням наглядової ради компанії. Масштабна перевірка за участі партнерів має дати повну відповідь, хто зловживав своєю владою і як створити таку систему, яка б унеможливила корупцію в майбутньому. Аудит «Укроборонпрому», оцінка його корпоративного управління, оновлення наглядової ради, контроль і прозорість державного оборонного замовлення. Все це дозволить допомогти концерну трансформуватися і точно не втратити довіру партнерів, довіру інвесторів, довіру громадян. Через гучний скандал в оборонці глава держави зібрав Раду нацбезпеки і оборони з одним столом усіх, хто має відношення до командування українською армією, а також представники Генпрокуратури. Президент попереджає, якщо слідство підтвердить факти корупції, нікого не врятують ані прізвища, ані посади. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, я точно не дам зруйнувати довіру до армії. Ні тим, хто хочеться наживатися на нашій армії, на нашій обороноздатності. Ні тим, хто через політичні цілі та політиканство готовий пожертвувати фундаментальними державними інтересами. І особливо на цьому спекулюють ті кандидати в президенти, хто в бутність свою при владі бездумно скорочували збройні сили, розпродавали озброєння по ціні металобрухту, рівняли з землею військове містечко, а самі армійські землі за безцінь спускали ділкам для комерційного будівництва. Паралельно розслідуванням фактів корупції в Збройних силах займатиметься тимчасова комісія парламенту, повідомив президент. Поставити ж всі крапки над «і» мають незалежні правоохоронні органи, в першу чергу повністю незалежно від влади Національне антикорупційне бюро. Глава держави закликав слідчих оперативно дати відповідь на питання, яке сколихнуло усю країну.